Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олена Касьян. Я рекламіст, піарщик. В мене магістратура з державного управління та адміністрування, та я кандидат філософських наук у менеджменті. Також засновником є OKTown. Це маркетплейс для пошуку туризму. Про що ми сьогодні і поговоримо. Отже, на даний момент в Україні є велика проблема – це слабко розвинена інфраструктура та попит локального туризму, а також попит до музейної інфраструктури, тобто до ваших музеїв. Ну, до речі, до цього я слухала інших доповідачів і хочу додати, що, мабуть, першим вирішенням вашої проблеми буде, якщо перейти на таку ж систему, наприклад, як у Франції. Я була у 20 країнах світу, і у кожній країні я була у музеї. І вони майже всі працюють на одній і тій же методиці. Вони фінансуються за допомогою держави, але в основному вони фінансують самі себе. Тобто вони продають квитки, і ці квитки покривають їхні потреби. А що ми зробили? Ми зробили маркетплейс, куди ви можете самостійно подавати свої послуги. Давайте далі. Який був аналіз ринку? Ми проаналізували ринок, то спитали багато клієнтів, як вони беруть, купують послуги. 52% дзвонять по телефону до офісів або приходять до них. 40% вони взагалі не вміють купувати, це наше старше покоління. Вони не користуються ні телефонами, не ходять до офісів. Взагалі, якщо хтось там із сім'ї їх запросить, то тоді вони підуть кудись у музей чи де якесь цікавий захід. То ми бачимо, що на даний момент в Україні є дуже низький попит на онлайн-послуги. Але зараз іде ріст саме цього попиту. І чим повинні музеї в першу чергу і користуватися? OKTown – це оптимізований майданчик для розвитку туристичної інфраструктури навіть у дуже малих містах. Тобто ми розробили майданчик, де ви публікуєтесь по всій Україні, де б ви не були, і як клієнт ви заходите на майданчик і дивитесь, сьогодні я у Сумах, що я можу зробити? І там не лише музей, це увесь туризм, це покататися на лижах, піти до музею, сходити на екскурсію, сходити на онлайн-екскурсію, піти пригнути з парашутом або будь-яка інша активність, і саме це допомагає вам як клієнту організувати свій день. Ви можете подивитись на неділю вперед, якщо ви поїдете до Запоріжжя, що ви будете робити там. Я особисто сталкувалася з такою проблемою, тому що я приїжджаю до якогось міста, мені хочеться щось подивитись, а я не можу нічого знайти. І це дуже така велика проблема. Отже, OKTown – це ми маємо також інтерактивні тури. Ми на даний момент розробляємо інтерактивні тури, онлайн-аудіотури, які будуть через нашу платформу, ви можете їх купити, або якщо ви бізнес, який вже робить аудіотури, так, ви можете продавати їх через нас. Ми даємо вам можливість приєднатися через нашу систему і продавати це через нас. Тобто ми даємо можливість публікуватися для розвивати туристичну інфраструктуру, робити промоцію міст. У нас є блог, де ми даємо можливість безкоштовно на даний момент публікуватися, робити промоцію міст, промоцію своїх музеїв, займатися піаром, рекламою через наш майданчик. Це корисно для розвитку музеїв, для екскурсоводів. Якщо ви екскурсовод у музеї, ви можете подати свою послугу через музей, да, що є така екскурсія для дітей, для дорослих на англійській, на німецькій і так далі. А можете, можливо, ви екскурсовод-підприємець, який хоче сам подати свою послугу, і ви також подаєтеся, а вже як клієнт заходить на майданчик, то він бачить, о, в мене є і така екскурсія, і така, а яку я хочу сьогодні. Так? Тобто в нього є якийсь вибір. Та інтерактивних бізнесів, тобто
Ну, усі бізнеси, які я казала, пригнути з парашутом, поїхати на лижах, на конях і так далі. Отже, статистика українського туризму. За 2016-2019 рік 24 тисячі українців подорожують Україною. Я не кажу на даний момент про іноземців, вони теж приїжджають, подорожують, але я вважаю, що якщо українці почнуть ходити до вашого музею, то обов'язково туди підуть і туристи. А на даний момент ми говоримо про українців. Усім хочеться побачити щось нове і багато, але чомусь туди ніхто не ходить. Чому? Мабуть, мало реклами. Тому давайте виправляти це. Отже, за статистикою, 24 тисячі українців подорожують кожен рік Україною. З них 15% подорожують 3 рази на рік, 25% – 2 рази на рік і 55% подорожують 1 раз на рік. Ось таку статистику ми маємо. Який у нас потенційний обсяг? Ми 258 897 людей, і ми ідентифікували одну людину в один долар, тобто це може бути іще й прибуток. Але в першу чергу це ті користувачі, які на один рік можуть бути потенційними як нашої платформи, так і вашими користувачами. Отже, які конкуренти? До цього казали вже про туристичні майданчики, такі як TripAdvisor, TripMyDream, але я аналізувала ці майданчики, навіть коли я особисто їхала до якогось іншого міста, я там нічого не знайшла. Я не знайшла там ні музеїв, не знайшла ніяких поїздок. Взагалі, ці майданчики, вони орієнтуються лише на закордон поїхати у Єгипет, у Турцію і полежати біля пляжу. Але ми говоримо про культурний туризм. Він на цих майданчиках не розвитий. Є такий майданчик, як Бота, теж є нашим конкурентом. Вони не співпрацюють з музеями, але вони більше на активність. Але вони є одним майданчиком, які колекціонують і обирають самостійно своїх партнерів. Ми даємо можливість усім приєднатися до однієї мережі і створити свою інфраструктуру. Отже, яка у нас пропозиція до вас, до речі, так? Давайте почнемо з цього. Перші півроку, на даний момент, оскільки ми фінансуємося європейським грантом, ми надаємо вам можливість безкоштовно зареєструватися і публікувати усі свої послуги, які у вас є. Якщо це екскурсії, які екскурсії, якщо у вас 3, 25 екскурсій, публікуєте усі, у вас є можливість, ми вас додаємо також на Instagram-сторінку, ми копіюємо вашу послугу до клієнта через Instagram, через Facebook, ми даємо можливість вам зробити публікації через блог на нашому сайті. Також, мабуть, все. Так, що ми досягли за цей час? Ми взагалі-то прийшли цією ідеєю 9 місяців тому, вже 6 місяців по тому ми почали розробляти наш marketplace, і вже на сьогоднішній день ми його запустили, тому ми хочемо, щоб ви були першими нашими користувачами. В першу чергу ми організувалися як музейна така інфраструктура, а потім вже додали туди туризм і заохочували людей кооперуватися. Так, ви пішли туди, а потім поруч вам запропонувало мобільний додаток, що тут є крутий музей, ви пішли до музею, а потім вам запропонували до майстер-класу, ви вже пішли туди. І таким чином у вас будується ваш досуг самостійно, да, через наш додаток. Це наша команда, яка працювала над нашим маркетплейсом. І ось на даний момент це все. Кейптаун, куди сьогодні піти? Дякую за увагу. Я би хотіла відповісти на ваше питання. Так.
Доброго дня, мене звуть Тетяна, Чернігівська область, місто Прилуки, краєзнавчий музей директор. Скажіть, будь ласочка, аби зареєструватися на вашій платформі і співпрацювати, які технічні вимоги, можливо, якісь характеристики подачі матеріалу, фото, текстової частини, ну і загалом технічні вимоги? Ми Дякую. Через, після ваших питань я вам надам презентацію, як взагалі зареєструватися, якщо у вас є можливість зробити це зараз через свої телефони або через ноутбуки, welcome. Реєструйтесь, якщо ні, ми вам кожному вишлемо у мейлі інструкцію на ютубі, там буде посилання, там буде така ж презентація, яку я вам розповім повністю, там буде покроково. Перше, що хотілося б, мабуть, додати, що описуйте, наче ви самі туди йдете. Друге, обирайте гарні фотографії, тому що перше, це вас бачать по фотографії. Чим будуть яркі фотографії, нехай вони будуть там, може, не ваші, чи ваш колега зробив, але додавайте їх. Хай. Ні, особливих таких вимог немає. Ми зробили максимально все просто, щоб це було максимально комфортно для тих, хто не вміє користуватися взагалі інтернетом, щоб максимально ти заповнив якусь певну інформацію і вже в тебе сформулювалася твоя послуга. Яким чином працює цей майданчик? Ми не беремо ніяких відсотків або оплати на даний момент, і ближчий рік, мабуть, не будемо цього робити, а потім ми ще переглянемо нашу маркетингову стратегію. Але ми надаємо повністю можливість безкоштовно. Для державних музеїв це буде безкоштовно, мабуть, дуже довго. Тому це дуже гарна можливість для вас рекламуватися, піаритися, використовувати нас як свій засіб для реклами. Що ще хотіла додати, але вилетіло з голови. Може, ще якісь питання? Скажіть, будь ласка, це ми додаємо, якби створюємо свою окрему сторінку і додаємо окремо заходи, так як в Фейсбуці, правильно? Тобто там не буде онлайн купівлі онлайн-квитка через вашу платформу. Це сугубо якби як блог. Ми висвітлюємо інформацію про нас чи про наші заходи. Так, ви висвітлюєте інформацію. Згодом ми хочемо зробити, щоб якийсь відсоток наша платформа буде стягати, так і там. Але це лише для того, щоб мати якусь статистику, скільки людей користуються тією чи іншою послугою. Але ми маркетплейс. Ви знаєте пром, ви знаєте, ну, OLX це трохи інше, але ви знаєте пром, ось ми такі як пром, але ми не беремо відсотку. На даний момент у вас немає сторінки, ви реєструєтесь як оператор і потім публікуєте усі свої послуги, які у вас є. Якщо клієнт зацікавився, він вам пише і ви отримуєте на свою почту і у приватний кабінет лист від клієнта, і ви вже далі домовляєтесь, так, як ви хочете купити. Згодом, десь через декілька місяців, ми зробимо якусь систему для того, щоб було вам комфортно обирати, брати оплату. От. Але на даний момент ми надаємо повністю відкритий доступ для вас і для клієнта. І це виходить, що ми можемо постійно діючі проекти і навпаки. Наприклад, так, проект так. На певний час теж можна публікувати. Так, це можуть бути і на дати, можуть бути на постійний період, може бути лише для якогось одного дня. Так. Дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, яка наразі кількість користувачів в додатку чи на сайті і які у вас плани на найближчий рік? До якої кількості збільшити? Я показувала до цього. Перший наш план буде 2050 користувачів. На даний момент ми лише тільки запустилися. Ми запустилися 2 неділі тому. Тому, оскільки маркетплейс – це така, як це, ваги з обох сторін, так, нам потрібні і послуги від вас, так, а щоб клієнту було цікаво. Тому ці ваги, вони будуть працювати, якщо вам, як музеям, буде цікаво. На даний момент користувачів не дуже багато, але ми швидко над цим працюємо і будемо покорювати максимально більше, ніж там TripAdvisor, TripMyDream є. Будемо йти до цих цілей. Питання ще є залу? Ні, добре, тоді дякую.
А, давайте запустимо другу презентацію. Ми особливо їздили, до речі, через Прилуки і до Сумської області, і заїжджали, робили таке промо-відео. Друге відео, будь ласка, запустіть, а потім вже перейдемо, як реєструватися. Як треба реєструватися на OK Town. Отже, як я вже сказала, реєстрація проста. Ми дали доступ до для українських бізнесів самостійно подавати свої послуги. Що ми будемо робити? Ми будемо генерувати трафік клієнтів до вашої послуги та також робити рекламу на перший час. Уявіть собі, вже також ми розробляємо на даний момент мобільний додаток. Уявіть собі, що ви як клієнт, ви заходите до мобільного додатку і вам вже геолокація показує, які у вас будуть найближчі події, не події, або місця, і події, це може бути і події, і місця, в залежності від того, що ви як бізнес пропонуєте. Отже, тут коротка інформація, ту, яку даю я. Отже, щоб знайти нас, ви заходите до Google, переходите на пошуковій системі, ви вводите OK Town. Так, іде у нас презентація? Так, взагалі іде. Так. Ви вводите OK Town. І ось ми найперші, якщо англійською вводите, найперші ми відкриваємося. Ось таким чином виглядає наш сайт. У вас є можливість опублікувати послугу або перейти у каталог. Якщо ви бізнес або якщо ви громадська організація, музей, ви переходите до опублікувати послугу, але давайте розглянемо, що у нас у каталозі. У нас є хештег-система, якщо ви бачите, на природу, по місту. Це система для того, щоб краще було знайти по вашим бажанням. Ось таким чином ви бачите послуги, які публікуються вами або партнерами. Отже, реєстрація. Ви переходите як оператор, в вашому випадку, як оператор, вводите назву. Ну, я вводила OK Town для наочного, для того, щоб показати. Це ваш менеджер, якого ми вам надаємо. Тобто, якщо у вас є людина, з якою ви працюєте від нашої організації, то ви вводите свій мейл і обов'язково номер телефону, щоб ми могли з вами зв'язатися і зробити якісь корекції. Клікаєте реєстрація, у вас приходить на ваш мейл інформація, щоб підтвердити свій мейл. В мене вже тут було зареєстровано. Тому, коли ви підтвердите, ви перейдете у вхід, ввійти в кабінет, вводите ваш пароль і входимо у сам особистий кабінет. Справа, ви бачите, там, де OK Town. Так. Що произошло? Ага. Справа, там, де OK Town. Ми переходимо у мій профіль. Система проста, така ж, як майже у всіх маркетплейсах. Але ми зробили. На мій профіль вам треба заповнити ваш особистий кабінет. Це основна ваша інформація. Це буде ваш логотип вашого музею, назва, опис, чим ви займаєтесь. Так, наприклад, ми туристичний маркетплейс для пошуку туризму по Україні. Сюди ви можете додати ще повний опис, чим ви займаєтесь, який музей, яка у вас направленість. Потім указуєте місто, обов'язково адресу, тому що коли ми будемо розробляти мобільний додаток, щоб вас можна було додати вже, бо ви в нашій системі. І вас буде видно через телефон. Телефон, мейл, ваші інтереси – це для того, щоб вам
випадали ті послуги у вашому вікні, так, які вам цікаві. Отже, і обов'язково вводите свої соціальні мережі. Ми будемо публікувати на наші соціальні мережі історії про вас, ваші послуги, але ми хочемо і по хештегу і вас туди приєднати. І обов'язково вводити свої реквізити. Для чого реквізити? Ви можете реквізити пошерити зі своїми клієнтами, і вони можуть оплатити по реквізитам. На даний момент працює така система, але згодом ми підключимо банківську карту. Згодом це десь через місяць це вже буде працювати. Отже, це те, що ми маємо у вкладці «Мій профіль». Так. Далі. Обов'язково треба клікнути «Зберегти». Якщо ви не збережете, прийдеться ще раз заповнювати ту ж саму інформацію. Отже, далі. Є у нас така вкладка у кабінеті оператора, як «Мої оголошення». Це ті самі оголошення, які ви будете робити. Усі ваші оголошення ви будете бачити ось таким списком у вас. Щоб подати послугу, ось ви клікаєте «Послугу» і заповнюємо. Хештег. Хештег – це та система, за якою клієнт буде шукати. Наприклад, він не хоче там шукати і вбивати, він хоче написати «коні» і піти кататися на конях. Далі, ви публікуєте свою фотографію, тобто ту фотографію, трохи я спішу. Так, тут хештеги, їх можна додати багато. Якщо вам треба якийсь спеціальний хештег, також пишете до нашого мейлу, ми його додаємо. Це не проблема. Тут ми будемо обирати екскурсії, бо зараз я буду розказувати, як подати саму екскурсію. Завантажуємо фото. Фотографія повинна бути якісна. Чим більший розмір, тим краще. Хто задавав питання про фотографії, тим краще. Якщо вона ярка і така, що вам самому хочеться туди піти, пробуйте, подавайте. Завантажили фотографію, переходимо далі. Дані про послугу. Назва послуги, як ви її хочете назвати. Це можуть бути екскурсії, це можуть бути аудіотури, бо ви можете своїм клієнтам просто розповісти, що у вас є така можливість. Вони, може, не знають. Я ось до цього музею у Сумах ходжу вже дуже багато років, але я не знала, що у них з'явилися вже аудіотури. А я дуже люблю аудіотури. Інколи не хочеться когось слухати. Сам собі взяв, пішов і слухаєш про кожну картину. Тому описуйте все, що у вас є, і підбирайте ту назву, яка буде підходити під вашу послугу. Наприклад, ми беремо екскурсію для дітей. Да? Для дітей до 6 років є такі екскурсії, вони там у формі казок. Да? Діткам дуже цікаво. Але ви повинні маму привлечь його внимання, да? Отже, у ціна ви вводите, яка ціна, це ваша особиста ціна. От. Далі локація. Зараз трошки швидше. Так, локація. Ну, наприклад, ми беремо Івано-Франківськ, так? І карти. Це дуже така частинка, яку завжди роблять помилку. Тут є інструкція, щоб знайти посилання, перейдіть на Google Maps. Оберіть локацію, клікніть «Поділитись», перейти на «Встроювання мапи». Пояснюю і показую, як це робити. Якщо забудете, в YouTube можете ще раз передивитися. Отже, ми заходимо на Google, шукаємо карти, пишемо туди «Івано-Франківськ музей». Як у вас він буде називатися? Ось музей мистецтв Прикарпаття. І у нас є «Поділитися». Клікаємо «Поділитися». І у нас є дві вкладки. Відправка ссылки і встроювання карт. Ось саме це посилання ви копіюєте і вставляєте до нашого сайту. Тоді клієнт буде бачити, де знаходиться ваш музей. Не тільки адресу, але й локацію, то він може потім клікнути Google Maps і піти, куди каже Siri.
чи хто там Google карти. Кому? Для, значить, сезони, години, скільки годин, так, одна година, там бувають на дні якісь екскурсії, так, днівні. Сезони, якщо ви всі сезонно працюєте, клікаєте все сезонно. Кому? Це можуть бути сімейні, парні. Там вибір є категорії. Якщо у вас є можливість для людей з інвалідними, з вадами зору, для, з інвалідним візком, трансфер у вас є, ви дозволяєте гуляти з собакою. Це такі пункти, які дуже люблять в Європі. І я теж інколи ходжу і дивлюся, куди можна піти з собакою. О, в мене маленька чихуахуа. Мені дуже подобається. Тому люди клікають, вони дивляться, ага, куди піти можна, і вони йдуть. О, отже, обираєте, це важливі такі моменти. Ваш діапазон – це теж для того, щоб було легше знайти вас. Клікаємо «Зберегти». Так, і ваша послуга, вона ось тут у вас збережеться. Все, ви можете її відредагувати, вона вже опублікована, вже її клієнт буде бачити. Я у свою чергу в цей момент роблю для вас публікацію в Instagram та в Facebook. Що у нас ще є у кабінеті оператора? Ось вона, ця послуга. Ви можете клікнути сердечко, і вона у вас перейде до вашої вкладки у вашому профілі. У вашому профілі вобране. Це вже будуть ваші особисті інтереси, що вам подобається. До речі, таким чином ви можете знаходити собі партнерів, туристичні організації і з ними кооперуватися у плані бізнесу. Це буде ваша інфраструктура. Да? Чим більше вас там буде, державних організацій, музеїв, і вже ви будете комерціоналізуватися, так, то вам буде легше потім кооперуватися. І хтось до цього казав, що головне – це завжди комунікувати. Це у вас буде гарна можливість це робити. Отже, таким чином у замовленнях ми бачимо, хтось вже написав, так, привіт, хочу замовити послугу. У вас є лист, ви також повідомляєте, пишете їм, добре, приходьте, або ми зареєстрували вам місце, або оплатіть по реквізитам, і ми продамо вам послугу. Далі у вас є налаштування, це буде зміна паролю, тут ви можете змінити пароль, ну, старий, новий, підтвердити, все це буде через ваш мейл. Так, обов'язково кліпкаємо «Зберегти». Так, що у нас ще? Так, і ось тут у кабінеті, ага, переклікнула. Ось тут у кабінеті оператора у нас будуть усі, якщо бачите, всі діючі і архівні. Це усі повідомлення, які будуть до вас надходити від усіх клієнтів. Діючі – це з тими, які ви переписуєтесь вже. І архівні – це те, які вже купили, тобто вони перейшли в архів, але ви знаєте, що, ага, у мене була така-така-та послуга, такий-то клієнт. А, до речі, мабуть, ми тут не зняли, але до кожної послуги клієнт може залишити свій відгук. Зараз ми, може, і перейдемо. Так, послуги. Так, переходимо до каталогу послуги або за нашими хештегами, так? Наприклад, до речі, якщо для іноземців, це може бути, що у вас є якісь англійські, іноземні тури, тобто за хештег-системою ви можете вибрати. На першій сторінці у нас є гарячі тури, у нас є популярні тури. Яким чином обирається популярність цих турів? Скільки було у вас купівель, якщо багато, то автоматична система підраховує і викидає у вас у популярні тури. Якщо у вас багато відгуків через нашу систему, у вас теж автоматично викидає у популярні тури. У нас є блог, на даний момент тут лише про нас, але welcome, закидуйте свої історії про ваші музеї, якісь досягнення, ми будемо публікувати про вас також повністю безкоштовно. А також ви можете прочитати про нас, наші контакти, тут у нас є наші соціальні мережі, мейл, реквізити наші. Так, у нас є посилання на Instagram. Ось, до речі, яким чином виглядає
наш інстаграм. На даний момент у нас лише 1300 підписників, але, як вже казала, ми місяць тому, два місяці тому лише розпочали. Тому доволі швидкі успіхи. Ось таким чином, якщо ви стали нашим партнером, ми будемо про вас писати, що ви стали нашим партнером. Далі, коли ви будете публікувати послугу, послуга може виглядати ось так, може трохи і по-іншому, але це будуть послуги. От, коли, яка послуга? Так. Ну, тут інформація теж, наші досягнення. Так, також у нас є Facebook і YouTube. Його я відкривати тут вже не буду. Отже, наш лозунг «Куди сьогодні сходити?» І на цьому реєстрація ваша буде завершена. Дякую за увагу. Чи залишились питання по реєстрації на нашому маркетплейсі? Дякуємо. Є запитання? Ні, запитань у нас немає. Добре. І у нас є ще так, хочу продублювати, у нас є декілька запитань з онлайн. Ще хотіла запитати, ось питаннячко. Перші півроку буде безкоштовно, так? Можливо, це питання повториться, але так, варто його озвучити. А коли, на яких умовах буде платна основа? На даний момент, якщо ми говоримо про державні установи, це буде безкоштовно. Для бізнесів у нас вже скоро, через 3 місяці, тобто для державних установ 6 місяців ми встановили наші сроки, для бізнесів 3 місяці, а потім це буде якісь дуже незначні гроші, скажімо так. Ми плануємо найближчі 3 роки розвивати інфраструктуру. Наша основна задача – наша ціль – розвити туристично-культурну інфраструктуру. Для того, щоб я як клієнт зайшла і побачила, ага, сьогодні я і це можу. А що ми бачимо на даний момент, ось, опять же, зі свого досвіду, я заходжу в інтернет, приїжджаю, наприклад, до якогось міста і хочу на лижі. От. А воно мені каже, їдьте у Львів. Я не хочу до Львова, там це мені 3 дні на туди, назад, і я не хочу. Наприклад, біля Сум є 3 або 4 лижні бази. Навіщо мені їхати до Львова, якщо в мене в Сумах є ці лижні бази? Але я про них не знаю. Мені довелося, години 2 шукати в інтернеті про ці лижні бази. І лише коли я знайшла, до речі, ця компанія, в якій я знайшла, вони стали нашими першими партнерами. Я сказала, вам потрібно, і мені потрібно, бо я хочу завжди їздити на лижі і простити собі цю задачу. Тому для бізнесів ми надаємо 3 місяці. Ви можете зараз це безкоштовно, через 3 місяці це буде 600 гривень на 3 місяці, але ви можете безлімітно публікувати свої послуги. Потім вже будемо дивитися тарифи, розглядати інші. Дякую. Для комунальних заходів. Комунальні – це у нас як громадські? Державні. Безкоштовно. На даний момент так. Ближчі пару років так, безкоштовно. Ми хочемо розвити інфраструктуру. Це моя особиста ціль. Тому що, опять же, для прикладу, я приїжджала, коли приїжджала до Парижу, я, мабуть, впевнена, що хтось був, ви приїжджаєте, ви заходите до інтернету, і у вас там багато таких маркетплейсів. І усі вони говорять, і туди сходіть. У нас заходиш до якогось, приїжджаєш до якогось міста, кажеш, куди сходити, воно мовчить, бо нічого нема. Не пропонує. Воно, може, і є, але його не пропонують. Я хочу, щоб ми пропонували, щоб вас продати, щоб мені як клієнту було цікаво, щоб моїм дітям було цікаво, щоб ми подорожували Україною і у ті усі місця, які у вас дуже відомі, щоб ми про них знали. У дуже легкому доступі, не через туроператорів, а самостійно. Зайшли, побачили, купили. Тобто це самостійні туристи, так, які от подорожують, не звертаються до туристичних організацій, так. А от зайшли, подивилися і вирішили, що вони підуть. Так, зараз дуже багато. Тенденція
такого туриста найбільш як росте в у порівнянні з тим, якщо ти йдеш до оператора і кажеш, я хочу поїхати до Львова. Ну, так, користуються такими турами теж, і вони ж також будуть у нас на площадці, але дуже багато туристів самі їдуть вже до Львова, а там вже так, а куди піти? А ось тоді вони не знають, що робити. Тому ми хочемо виправити саме ось таку дилему. Дякуємо, питання є. Ага, даю мікрофончик вам. Скажіть, будь ласка, чи вивчали ви досвід взагалі, який є вже в Україні? Тому що, наприклад, гіпермаркет культури такий проєкт є, і він рік назад, в принципі, почав реалізовуватись, і дещо дуже подібне на те, що ви робите. Просто вони більше сконцентровані на саме культурі і менше, можливо, на активному туризмі. Можливо, але взагалі-то ми більш сконцентровані на активному туризмі. Я ж кажу, ми лише запустилися. Я знаю, що є схожі майданчики, і з кожним місяцем я бачу все більше і більше. Але, опять же, коли я говорю про себе як клієнта, я про них не знала. І чомусь досі не знаю. Тому своїми силами, зі своєю командою ми хочемо... Добре, ми можемо ставати партнерами з цими майданчиками. До речі, це взагалі це дабл плюс, тому що це ми даємо API, ви даєте API, тобто два сайти поєднуються в одну інфраструктуру, і ми бачимо усе, що є на українському майданчику в одній інфраструктурі. Клієнт буде задоволений. Є питання ще чую залу? Ні, ага, питань немає. Угу, дякую. Добре, дякую за увагу. Далі продовжить моя колега. Дякую. Мене звати Вікторія, я якраз займаюся партнерствами, тому буду дуже рада після виступу, якщо ви підійдете, ще задасте свої питання або одразу напишете нам і зареєструйтеся. Я хочу ще трошки такі підвести, сумувати, що казала Олена. Що дає Окей Таун на даний час бізнесом? Це такі основні поінти. Все просто, ви спілкуєтеся з вашими клієнтами напряму, а ми спрощуємо вам життя та додатково додаємо бонуси до вашої маркетингової стратегії. А для тих, у кого, мабуть, можливо, в маленьких містах ще недостатньо розвинуті сайти, ще недостатньо розвинута якась інфраструктура, ми вважаємо, що це такий дуже гарний перший крок до того, щоб вийти на більш державний рівень зі свого місцевого, обласного. І ми хочемо ще, я хочу вам розповісти про одну таку функцію, яку ми пропонуємо музеям як нашим клієнтам. Це інтерактивні тури, це аудіотури, це, можливо, якісь віртуальні тури, тому що дуже часто, як також казала Олена, туристи чи не хочуть ні з ким спілкуватися, чи хочуть дуже швиденько пробігти і послухати якусь інформацію про якийсь конкретний об'єкт, не мають багато часу. А також для того, щоб зробити більш різноманітнім дозвілля, щоб екскурсії були більш інтерактивними. Аудіотури якраз та різні квести, вони і можуть дуже допомогти в цьому. Також ви можете зараз в часи пандемії, на жаль, да, не всі можуть подорожувати. Але ви можете, наприклад, завантажити на сайт аудіотур, і я, наприклад, в Києві, можу послухати якийсь аудіотур якогось музею, да, з віртуальними якимись завданнями музею, який знаходиться в іншій області. Ну, ви знаєте, мабуть, чули, що минулого року був такий ажіотаж, коли на початку карантину ми бачили ці інформацію, що Лувр відкрив свої музеї, там інші музеї відкрили свої онлайн-колекції.
Це дуже гарний приклад того, як музеї та інші культурні заклади, навіть спектаклі були в театрах онлайн. Ми можемо співпрацювати як з музеями, також можемо співпрацювати з містами та міськими адміністраціями, створюючи аудіотури та інтерактивні тури, квести безпосередньо про міста, не тільки аудіотури музеїв. Також запрошуємо до співпраці відеопродакшени. Ми, в свою чергу, також вже зараз надаємо послуги. Ми можемо і відео створити для вас, і аудіо, і зробити продакшн вашого туру повністю. Але ми також завжди раді партнерствам з продакшенами і різними компаніями, які можуть надати нам та вам та всім нашим клієнтам послуги ще більш інноваційні. Тому ми запрошуємо вас ще раз задавати питання собі, куди сходити, а потім всі разом наповнювати наш маркетплейс для того, щоб якомога більше людей в Україні знали про ваші музеї, про ваші послуги, і розповідали це іншим та їздили. Дякую за увагу, і якщо у вас є якісь ще запитання, то, будь ласка, буду рада. Ми можемо зробити для вас озвучку також. Так. Тексти. Але все одно ми тексти перевіряємо, але за достовірність все ж таки текстів та інформації несете відповідальність ви як. Ні, це різні моделі. Да. Наприклад, якщо можна створити, ви як музей продаєте цю послугу, ви її продаєте, як я казала, да, раніше, ви її продаєте, послугу вам напряму йде. Наприклад, якщо хтось може створити просто аудіотур, ну не знаю, містом Києвом, Печерськом, да, або якоюсь локацією, але не має, можливо, якихось там дач, ФОПів чи можливості якось продавати. Це інша модель. Ми можемо пропонувати різні моделі співпраці, наприклад. Ми продаємо цей аудіотур самі через наш майданчик, і тоді там трошки інша фінансова модель буде. Як вже казала Вікторія, ми вже робили даний тур для Самбір, але це у нас на перспективу. Тобто ми можемо для вас розробити, але якщо усі одразу захочуть, ми не зможемо це зробити на даний момент. Згодом так. Тому на даний момент ми акцентуємо на тому, що ми хочемо в першу чергу розробити інфраструктуру. Тому долучайтеся як партнери, а потім вже будемо дивитися, що ми можемо зробити для вас і яким чином допомогти зробити, наприклад, інтерактивні тури. Є питаннячка ще? Ні. Отже, дякую вам велике. Дякую.